У цьому відео відповім на топ-5 найпопулярніших запитань, які виникають в людей по відношенню до касового апарату та його використання. Якщо вам цікаво розібратися, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Впевнений, буде для малого та середнього бізнесу дуже корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. Я постійно отримую від вас питання в коментарі, всі коментарі завжди читаю і бачу ваші запитання. Звичайно, часу відповісти на все кожному персоналю в коментарі не завжди хватає, саме тому знімаю таку топ-підбірку ваших запитань, в даному випадку по відношенню до касового апарату. Питання номер один. Я отримую гроші на розрахунковий рахунок IBAN. Чи потрібно мені касовий апарат? В даному випадку, насправді, для тих підприємців, які працюють виключно по розрахунковому рахунку IBAN, касовий апарат насправді не потрібен. Неважливо, від кого ви отримуєте платежі. Чи від приватних клієнтів, чи від інших ФОПів, чи від юридичних осіб. З рахунку IBAN на рахунку IBAN касовий апарат не потрібен. Проте, як ми знаємо, в Україні на кожне правило є свій виняток. І насправді на деякі платежі, які ви отримуєте на рахунок IBAN, по банківському кодуванні видно, що це розрахункова операція, яка потребує встановлення касового апарату. Саме тому я зняв своє інше відео, в якому досить ретельно розповів, як перевірити кодування банківських операцій і визначити, чи операція розрахункова чи не розрахункова, і точно знати і спати спокійно, що вам, наприклад, касовий апарат не потрібен. Якщо вам цікаво дізнатись, обов'язково перегляньте те відео, впевнений, буде корисно. Питання номер два, яке мучить багатьох. Якщо я продаю товар без первинних документів, чи зможуть до мене застосувати штраф в розмірі 200%, якщо цей товар продано через касовий апарат? Справді, ви знаєте, є такий штраф в законі про касовий апарат, і там пише, в разі продажу товарів без первинних документів через касовий апарат можуть оштрафувати 200% від суми проданого товару в випадку проведення перевірки. Проте цей штраф може бути застосований лише тільки до так званих ризикових груп товарів. До них відносяться складні технічні пристрої, ювелірні вироби, медичні засоби, а також тютюн та алкоголь. Всі інші групи товарів вважаються неризиковими, і цей штраф в розмірі 200% за їх реалізацію не застосовується. Тобто, якщо ви продаєте одяг, продукти, канцтовари, цей штраф в більшості для вас не актуальний. До речі, друзі, хочу вам нагадати, що нещодавно, орієнтовно півроку тому, я випустив книгу «Настільний посібник для ФОП». Вона насправді була для багатьох корисна. Я отримав десятки відгуків, продали ми досить великий тираж, багато підприємців прочитало і скористалося цією книгою. І вже зовсім скоро, в кінці вересня 2021 року, в мене виходить нова книга, а саме «Юридичні нюанси інтернет-магазину». Я ретельно опишу всі нюанси з відкриттям інтернет-магазину, з оподаткуванням, з касовим апаратом, з маркетплейсами і так далі і тому подібне. Буде досить класний практичний посібник для всіх тих, хто мають свої інтернет-магазини, або для всіх тих, хто хочуть відкрити інтернет-магазин, тому очікуйте наступних анонсів, і до кінця вересня підручник вже буде в мене на сайті для завантаження доступний. Давайте йдемо далі до наступних запитань. Питання номер 3. Я працюю в Інстаграмі, продаю товари і отримую кошти новою поштою, а також періодично надаю консультації, мені платять на ключ-карту, а також на рахунок IBAN. Чи треба касовий апарат? В даному випадку, щоб дати відповідь на ваше запитання, потрібно врахувати один важливий нюанс. Чи у вас зараз оборот до 1 мільйона 320, чи у вас оборот вище? Якщо оборот до 1 мільйона 320, то в принципі неважливо, як ви отримуєте платежі, вам касовий апарат взагалі не потрібен. Але якщо у вас оборот понад 1 мільйон 320, то тоді кожен спосіб розрахунку треба детально розбирати. Якщо ви отримуєте оплати через нову пошту і забираєте готівку, це розрахункова операція. Касовий апарат потрібен. Якщо ви підписали з новою поштою договір контролю плати, вони скидають на розрахунковий рахунок, це не розрахункова операція, касовий апарат не потрібен. З ключ-картою і з оплатами на ключ-карту статистика досить неоднозначна, 50 на 50. Деколи
деколи це розрахункова операція, деколи не розрахункова. Тому ми стандартними рекомендаціями виходимо з того, що отримання оплат на ключ-карту потребує встановлення касового апарату. А от з оплатами на рахунок IBAN ми виходимо з того, що касовий апарат не потрібен. До речі, друзі, якщо вам такі відео з відповідями на запитання актуальні, обов'язково ставте цьому ролику лайк. Якщо буде багато роликів, я обов'язково знімлю наступні епізоди і повідповідаю на ваші запитання в коментарі. Тому обов'язково пишіть свої запитання, найактуальніші висвітлю в наступних епізодах і підбірках. Питання номер 4. Воно теж досить часто проскакує. Чи можна якось автоматично видавати чеки і постійно не сидіти, не слідкувати, коли зробили покупку, видавати чек? Насправді, коли ви встановили касовий апарат, у вас глобально виникає два обов'язки. Перший обов'язок – це наповнювати базу даних касового апарату вашим товаром, тобто вносити товар глобально на прихід, називаємо це так. І другий обов'язок – це коли ви продали товар, для того, щоб зняти з обліку товар, а записати, що ви отримали кошти, потрібно видати касовий чек. Власне, процедуру першу, заповнення вашого товару в базу даних касового апарату, автоматизують різного роду CRM-системи для товарного бізнесу. Вони в більшості синхронізуються з касовими апаратами, і той товар, що у вас є в CRM-ці, синхронізується з касовим апаратом. Другу процедуру, власне, автоматизувати видачу чеку, можна, наприклад, для інтернет-магазину. Якщо у вас інтернет-магазин, ви отримуєте оплату виключно по еквайрингу, тобто вам платять на вашому сайті за допомогою карти, то застосувавши систему фонді, ви можете і еквайринг зразу підключити, і програмний касовий апарат, який буде автоматично на цей еквайринг видавати касові чеки. Не потрібно буде вашого втручання, він працює 24/7. Насправді, він працює, можливо, не завжди коректно, бувають деякі помилки, але в принципі це не є реклама цього сервісу, тому це як вам на подумати, що такий варіант роботи з цим сервісом існує. Питання номер 5, я його дуже часто зустрічаю в коментарях. Я працюю з дому, але хочу зареєструвати касовий апарат. Яку адресу мені вказати? В даному випадку, коли ви реєструєте касовий апарат, без вказання адреси зареєструвати його неможливо. Тому ви або вказуєте домашню адресу, або вказуєте адресу офісу, який спеціально орендуєте. Проте в даному випадку зазначу нюанси. Якщо ви вказуєте домашню адресу, то додому може прийти перевірка, якщо у вас будуть якісь проблеми. Відповідно, якщо ви живете не сам, це не завжди може бути комфортно. На офісну адресу, якщо вас там не буде, знову ж таки може бути проблема того, що коли прийшла перевірка і вас там нема, може вважатися недопуск до перевірки. Тому з адресою, куди ви реєструєте касовий апарат, потрібно бути акуратним. Сподіваюсь, ця добірка для вас була корисна та актуальна. Ви змогли знайти відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику, завжди радий допомогти. Ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимося з вами в наступних відео.